Бійка з поножовщиною та затримання російського агента. В ефірі «Дніпрооперативний» і це дайджест подій. Нічне пограбування. У Дніпрі парочка злодюжок потрапила на камери під час пограбування магазину. На проспекті Яворницького, 68, обікрали магазин одягу «Міленіум». Камери зафіксували чоловіка та жінку. Злодії винесли ноутбук, мобільний телефон та кілька речей з магазину. Як повідомляють поліції, за фактом крадіжки відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють осіб, які можуть бути причетні до злочину. Збирав дані для ворога. СБУ в Дніпрі затримала агента Головного управління Генштабу Збройних сил Росії. Зрадником виявився 41-річний місцевий житель, який під час поставок лікарських препаратів збирав розвіддані про підрозділи ЗСУ. Насамперед він намагався виявити бойові позиції сил протиповітряної оборони і розташування штабів оперативного командування українських військ. Також ворожий поплічник передав агресору локації місцевих об'єктів тепло- та енергозабезпечення. Встановлено, що він звітував окупантам про наслідки повітряних атак по цих об'єктах, зокрема, по Придніпровській ТЕЦ. Контррозвідники СБУ затримали агента на спробі збору розвідувальної інформації про українські об'єкти. Наразі йому повідомлено про підозру за статтею про державну зраду. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Поліцейська математика. Пограбування, розбій та сімейні сварки. За минулий тиждень у Дніпрі зафіксовано більше 1500 викликів патрульної поліції. Про це повідомив старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Дніпропетровській області Павло Карманов. За період з 2 по 8 січня патрульною поліцією відпрацьовано 1610 викликів і складено 2230 адміністративних матеріалів. З них за порушення правил дорожнього руху 1727 протоколів та постанов. Виявлено 118 водіїв, які керували транспортним засобом з ознаками сп'яніння. Складено адміністративні матеріали за статтею 130 КУПАП. Хуліганські дії зафіксовано 12 подій. По гарячих слідах поліцейські затримали причетних до пограбування та трьох крадіжок. Ще одна крадіжка поки що не розкрита. Зафіксовано один розбій. Крім того, містяни викликали поліцію для документування бійок та сімейних сварок. Невеселе Різдво. Туристи з Дніпра на відпочинку в Миколичині влаштували бійку з поножовщиною. Компанія хлопців орендувала квадроцикли, щоб покататися. Під час відпочинку 6 січня вони порушували правила використання транспортних засобів та пошкодили один із них. У ході розгляду між ними та власниками квадроциклів виник конфлікт. В результаті 27-річний дніпрянин ударив ножем у груди 15-річного прикарпатця. Підлітка госпіталізували. За інформацією від нашого джерела в поліції, туристами, які влаштували бешки на зимовому курорті, виявились люди, пов'язані з шахрайськими кол-центрами відомого кримінального авторитету Олександра Петровського Наріка. Наразі підозрюваних затримано. Увага! Зникла дитина. Поліція розшукує 14-річного мешканця Новомосковська Максима Бесалько. Батько хлопчика повідомив, що 22 грудня близько 12-ї хлопець пішов з дому платити за комунальні послуги та не повернувся. Прикмети: на вигляд 14 років, зріст 160 сантиметрів, худорлявої статури, очі карі, волосся світле, коротке. Був одягнутий, штани камуфляжні, зелені, куртка, получоботи, шапка темна. Якщо вам відомо, будь-яка інформація про місце перебування Максима Бесалько 2008 року народження просимо повідомити за телефонами 097 980 46 17, 098 242 5803 або 102. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.